Війни не хоче ніхто. Але вона приходить різко. І приходить, і ніхто її не чекає. Але якщо працювати, його можна витримати. We are really grateful, we are really respectful for what they do, but if you're not feeling anything, then you're not a human. So, how does this work? This is a shock grenade, so it will have good effect in trench and in, example, in closed rooms. This is a camp in Poland. It's a Nordic-Baltic joint effort. We bring in Ukrainian troops for 50 days for high-quality training. So most of them have a lot of experience and less education and formal competence. So that is why we are here. We're not going into the numbers, but the capacity is big enough to train the amount they are in need of. These are you guys. So this one is now saying prepare shock. If you cannot shoot, move and communicate, you cannot fight. I think that's the baseline. You saw this on the first on Monday, right? The goal for this exercise is to get as good grouping on the target as possible. A little longer bursts. We're also educating Ukrainian instructors, enhancing the quality of their training. Працювати з новими солдатами – це як підготовлювати свій особовий склад для себе. І мені дуже важливо не просто стати їхнім інструктором, а важливо стати для них справжнім сержантом, справжнім наставником, з якого вони зможуть взяти приклад. І вони будуть дотримуватися цього прикладу. The Ukrainians brings the best experience right now from modern battle. We are adapting to the trends we're seeing in the war, tweaking the courses, making it more advanced. The experience sharing and the stories they are telling, especially on the drone and electronic warfare, that is improving our specialists working with that. Кожен боєць, кожен воїн, він повинен бути тренований. Може залежати успішність операції або життя його побратимів. Можливо, він стане моїм сослуживцем, з яким ми будемо працювати в подальшому, воювати, обороняти, штурмувати. Це доволі складно емоційно, не всі витримують такого тиску. Що саме я відчуваю, що саме відчувають мої побратими, це досить таки. І ми маємо розуміти, що ми не почуваємо себе захищеними ніде. Ти хвилюєшся за себе, хвилюєшся за побратимів. Це циклічний, повторювальний спектр емоцій, який повторюється. Повторюється і повторюється. It's impossible to be here for 50 days training rotation and not sympathize with them, knowing what they're going into. If they don't do it, the situation in Europe will be changed. As Norwegians, we share a border with Russia. We are doing what we can right now from our perspective to enhance their possibility to win the war and secure our border. Що нас чекає досить багато випробувань, до яких ми повинні бути готові, як в плані психологічного, так і в плані фізичного навантаження. Досить складне випробування для кожного з нас, для кожної людини, тому ми повинні завжди працювати. Постійно тренуватись, вдосконалюватись, тому що Україна – це зразу ж
побратими, це зразу дім, це те місце, де я народився. Тому Україна для мене це дуже важливо. Ворог не дотримується ніяких законів війни. Для ворога немає ніяких правил. Але єдині люди, які зможуть це зупинити і дати відпір ворогу, це ті люди, які візьмуть зброю в руки і зможуть дати відпір ворогу для того, щоб захистити цілісність своєї країни. When you hear Slava Ukraine, what does that mean to you? What does that make you feel? Це більше, ніж просто слово. Це більше, ніж слово там країна. Ось. Це мій дім, це все, що в мене є.